наші бюджети десь приблизно є збиткові по місцевому самоврядуванню десь на 95%. Вони і самі були збиткові. І, власне, де брати місцевому самоврядування, практично немає де. Фактично не було розвитку середнього і малого бізнесу. Якщо ми подивимося, наприклад, є так званий фонд, Державний фонд регіонального розвитку. ДФРР, так. Якщо ми побачимо, що там фінансувалися освіта, там, десь добудова шкіл, десь там реконструкція і так далі. Там фінансувалася медична сфера, десь там ФАПи, амбулаторії і так далі. Але це не були розвиткові якісь речі. От власне, що це не були розвиткові проекти. Хтось має за це нести відповідальність, на мій погляд, що ми маємо переглянути, подивитися за ті кілька років, які саме проекти фінансувалися, чому. Ми чітко побачимо, що, наприклад, якийсь один район отримав левову частку всього того фонду, що припадало на Львівщину. Чому так? А от, ну, напевно, десь там є якесь... Це якийсь лобізм якихось там? Якась лобістська складова, які могли пролобівати ті чи інші проекти. От, наприклад, є недалеко від Львова вже створені ОТГ, так? І там мешканці такі, ми завжди бачимо, що на території є якісь люди просунуті в якихось відносинах, і вони турбуються своєю громадою. І питаються, у нас є школа. Ми на школу витратили 5 мільйонів. А вчиться в школі, школа розрахована на 350 учнів, а вчиться 140. І мене питає, а за чий кошт тепер буде утримуватися ця школа? Ну, я їм пояснюю, що якщо ми беремо викладацький склад, вчителі, наприклад, це є освітня субвенція. Це гарантується державою, Конституцією. Але коли ми говоримо про утримання школи, коли ми говоримо про комунальні, про енергоносії, про охорону, про технічний персонал, який так, це фінансується за рахунок місцевого бюджету. Він каже, а навіщо тоді нам така школа? Навіщо ми на неї витрачали 5 мільйонів? Ви розумієте? І люди тепер приходять до розуміння, що треба планувати, завчасно планувати і розраховувати ті свої ресурси, щоб не було надмірне витрачання, але потім їхня експлуатація. Щоб порівняти, може, зі школою це не буде зрозуміло для слухачів. Стадіон. Львівський стадіон. На Львівський стадіон було витрачено орієнтовно, приблизно, так, 3 мільярди гривень. Приносить дохід десь приблизно від 30 до 35 мільйонів в рік. То за скільки років він там окупиться? Він окупиться за 200 років, він якраз окупиться. Ну для чого було будувати такий об'єкт, який приносить таку малу дохідну складову? Очевидно, треба було багатофункціональним його передбачати, щоб можна було різноманітні заходи. Про арену говорити. Про арену Львів.